Вітаю вас, друзі! Колись у Древньому Римі люди хотіли хліба і видовищ, як ми знаємо з історії. Але часи міняються, проходить час, а звички не міняються. І, мабуть, і зараз люди хочуть хліба і видовищ. Інша справа, що хліба стає все менше, а видовищ, мабуть, стає все більше, особливо в нашій рідні нації в Україні, ось, та й у всьому світі. І цей потік інформації, ці всі видовища, ці всі події, які проходять повз нас, вони не можуть залишити, мабуть, нікого з нас небайдужими. Ось, коротко хотів сказати про ці події, які особисто на мене якось вплинули. По-перше, це коронавірус. Це люди, які приїхали, і події, які з цим були зв'язані. Друга подія така, це у нас музикальний блог, і вона, звичайно, цікавила і мене, і багатьох інших людей. Це Євробачення, яке проходило, фінал, який відбувся. І третя подія, можливо, не така важлива, але вона стосується спорту, але хто любитель боксу і хто бачив недавно поєдинок в неділю, я особисто його дивився, він мені дуже сподобався і я отримав багато позитивних емоцій, тому що я вболівав більше за Ф'юрі і зараз і надалі за нього буду вболівати. Звичайно, Олександр Усик чемпіон і це наш любимий чемпіон і ми за нього всі вболіваємо, але хоч колись Ф'юрі побив Кличка, я зараз боліваю за Ф'юрі. Ось. Особливо після цього поєдинку. Він справжній боєць. Ось таких три новини я хотів торкнутися в цьому блозі. І тоді сідайте. Це займе небагато вашого часу. Все по порядку. В першу чергу хотів торкнутися подій, які сталися у Великих Санжарах. Про людей, які не могли розмістити нормально, який був прийом негативний і який розголос мали ці події. Це взагалі жах. Я просто підходжу до цих подій на такому на власному прикладі. Думаю, от якби не дай Бог, це були б якісь мої рідні, там приїхали чи брат, чи сестра за кордону, їх не могли розмістити, я не можу нічим допомогти їм. Це дуже важко і це наше суспільство, мені здається, дуже хворе, тому що так не можна. Це зовсім не по-людськи. Ось. Але не хочу торкатися більше цих подій, це всі бачили і кожен робить, мабуть, свій висновок. Ось. Хочу розказати, що коронавірус – це таке надзвичайно важке випробування для всіх людей, для людей всього світу, тому що в інших країнах у нас, слава Богу, нема ще якихось таких випадків, що захворювання там якісь є, чи, ну, принаймні я не чув, але мене вразив сам прийом, це негативно вразило. Ось, але що пишуть, от сьогодні я чув з інформації, що в інших країнах, це взагалі, в Італії зростає кількість жертв коронавірусу. І за останніми офіційними даними, станом на понеділок, ось, 24 лютого, вже померло 6 людей офіційно, які заразилися цією недугою. Крім того, 230 людей наразі вважаються інфікованими коронавірусом в Італії, заявив директор Агентства цивільного захисту країни. А в нас, наших людей дуже працює багато заробітчан там. І в зв'язку з цим прикордонна служба також вживає заходів для того, щоб якось запобігти розповсюдженню. Наразі Італія серед країн Європи найбільше постраждала від спалаху коронавірусу. Також є нові жертви коронавірусу в Ірані, там також він бушує, і тим часом кількість жертв коронавірусу зросла, і становить вже 12 людей. Також 5 сусідніх з Іраном країн – Ірак, Кувейт, Бахрейн, Оман та Афганістан – повідомили про свої перші випадки коронавірусу. Так що будьте обережні і бережіть себе. Це все, про це все дуже багато новин. Про це все купа інформації в телевізорі,
на YouTube. Так що ця інформація, вона важлива, і я рахую, про неї треба знати. Це щодо вірусу. Тепер щодо Євробачення. Особисто для мене в цьогорічному відборі Євробачення, вихід у фінал, взагалі сам вихід у фінал гурту Гоа був несподіванкою і взагалі, хоча музика в них по-своєму класна, і вона по голосуванню багатьом сподобалась. От. Але я хотів сказати про свої симпатії. Група творчі, вона мені подобалась, але вони залежали по вокалу. Девід Акселрод класно заспівав, реально класний вокал, класна пісня, заслуговує. І Джері Хейл, просто подобається як співачка. В неї оригінальні пісні, оригінальні тексти, оригінальний образ, вона виділяється. І чималий досвід. Ось, це я хотів сказати. А Гоа, ну, поживемо, побачимо. Це така трохи рулетка. Євробачення – це трохи рулетка, тому що виграють найчастіше там не той, хто має якийсь класний вокал, виграють не той, хто якісь там, можливо, якісь музикальні, віртуозні, такий музикальний віртуозний талант показує, а виграють люди, які роблять шоу, як були, ми бачили, виходять на сцену, люди грають, співають, роблять клоунаду, роблять видовище, ціла картинка виграє. Тому тут важко щось передбачити і поживемо, побачимо. Дай Бог їм, хай щастить. Хоча, якщо чесно, то я думав, що буде або Акселрод. Думав творчі, але творчі залежали з вокалом. От, купа достойних виконавців була, але не хватало, можливо, майстерності. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Друзі, ну і коротко про бокс. Про поєдинок, якого чекали майже всі любителі боксу. І він визивав такий величезний ажіотаж, і всі його чекали. Це був така подія року в боксі, хоча я не якийсь там такий фанат, але люблю поєдинки такі дивитися, і я його подивився, ні разу не пожалкував про це, зарядив мене позитивною такою енергією. От. І що я хочу сказати, що Фюрі став новим чемпіоном і в надважкій вазі. І в цьому бою реванші він впевнено розібрався з Вайлдером. І поєдинок такий виявився напружений, і Фюрі два рази відправляв його в нокдаун. Сам бій був зупинений в сьомому раунді, і коли Тайсон просто добивав Вайлдера. І рефері сповістив про завершення дуелі, коли команда Вайлдера кинула у ринг білий рушник. І ви знаєте, хочу сказати, що цей шлях Тайсона Фюрі до цього Олімпу, до цієї перемоги, він був надзвичайно важкий. Я перед цим на минулій неділі, да, десь за днів 3, за 4 дні до поєдинку, я подивився такий цікавий невеличкий фільм про Тайсона Фюрі. Я зрозумів, наскільки багато людина працювала, щоб дійти до цього, щоб зробити такий реванш. І це надзвичайно важко. От. І буде суперник Олександр Усик у цій же самій ваговій категорії. В нього такий сильний чемпіон. Дай Бог, щоб Усик колись розібрався із Фюрі. От. Будемо надіятися, що так воно колись і буде. Тому що в першу чергу боліємо за наших. Хоча Ф'юрі такий гідний наслідування чемпіон. От. Класний, класний був поєдинок. Такі поєдинки треба також дивитися. Ось це і все. Підписуйте на нас, будемо радувати вас якимись новинами, якимись цікавими новинками, цікавою музикою. Я буду радувати вас своєю музикою, якщо комусь подобається.
знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь і ми будемо старатися нести позитив. А, і ще одна штука така. Завтра, до речі, виходить нова купюра 200 гривень. Я бажаю вам всім, щоб таких купюр у вас в карманах було дуже багато. Дуже-дуже-дуже багато. А зараз все. Натхнення вам, здоров'я, все саме найкращого. Підписуйтесь на цей канал. Буде цікаво. До побачення. Пока.